з вами знову ми, ваші ведучі. Цей раз я, Софія Сорока, та мої колеги Вероніка Нікітенко та Анастасія Міщук зібралися у головній студії нашого телевізійного проєкту «Подружки». «Подружки» – це своєрідний бренд, який уособлюємо ми, діти. Метою наших напрацювань є популяризація української культури, єдність нації і, звісно, мотиваційна ланка. І як добре, що є така платформа, цілі з якою у нас співпали не всі 100%, а саме Міжнародний мистецький фестиваль «Карпатський простір». Саме 3 дні фестивалю наша творча команда, яка складалася з дітей ведучих, їх батьків, дітей операторів та єдиного продюсера Марисі Томашевської, знімали дайджести карпатського простору. Але знаєте, нічого того б не було, якби не підтримка наших старших колег з телепроекту. Отож, всі ми, як справжня патріотична родина, долучилася до великого і неймовірного простору. І спершу хочемо привітати міського голову Івано-Франківська Руслана Марцінківа з укладенням договору про партнерство з китайським містом Наньнін. Наші журналісти побували на цій урочистій події, поспілкувалися з китайськими гостями і навіть отримали запрошення відвідати місто Наньнін. Вітання всім тим, хто тут, у центрі Івано-Франківська. З вами Ростислав Ворог, Даша Чимакова та Анастасія Міщук і ваш улюблений телепроект «Подружки». І саме ця подія буде історичною. 3 числа відбувається підписання угоди щодо встановлення партнерських відносин між містом Івано-Франківськ та містом Наньнін Гуанці Чуанського автономного округу Китайська Народна Республіка. І нагадуємо, що це все проходить в рамках міжнародного фестивалю «Карпатський простір». Ми раді знаходитись тут. Від міста Івано-Франківськ угоду підписує міський голова Руслан Марцінків, а від міста Наньнін угоду підписує міський голова Джоу Хунбо. Для нас, журналістів Малої академії ЮНЕСКО, це особлива нагода, щоб задати кілька запитань щодо встановлення співпраці між країнами та містами. Опісля урочистого підписання угоди відбудеться круглий стіл, децентралізація, досягнення викликів за участі представників державної влади, органів місцевого самоврядування, дипломатичного корпусу, культури та бізнесу. Я є начальник відділу міжнародних зв'язків міста Наньнін, Китайська Народна Республіка. Скажіть, будь ласка, про враження від Франківська. 我们对这里的生态环境非常的赞赏，其次我们很喜欢这里的人民，我们看见每一个人的脸上都挂着非常友善和开朗的笑容。 Ми вперше приїхали в Україну, і це перший нас візит, звичайно, до Івано-Франківська, але вся наша делегація, кожен із нас дуже мають хороші враження від нашого міста. По-перше, що ваше місто дуже зелене, дуже багато дерев, квітів, красиві клумби. Ми були в парку, нам надзвичайно все сподобалось, дуже красиво розвинена інфраструктура, що завдячуємо. Ми впевнені, що це треба завдячувати вашому меру. А також нам сподобаються ваші люди, вони дуже доброзичливі, привітні, і нам все тут дуже подобається. Мене звати Джоу Хунбо, я є мером міста Наньнін, що в Китайській Народній Республіці. В чому бачите співпрацю з Франківськом? Я думаю, в нас для співпраці є дуже багато сфер, це і освітянська, і на рахунок підприємств може бути обмін досвідом, і в освітянській сфері, і в культурній. Тобто я вважаю, що в усіх сферах ми можемо знайти якісь проекти для співпраці, і ми повинні обмінюватися досвідом, і я впевнений, що ми здобудемо. Рухаємося далі.
А я нагадую, що сьогодні тільки перший день мистецького міжнародного фестивалю «Карпатський простір». Ми дякуємо Богдану Стротинському за те, що саме це дійство відбувається в нашому рідному Івано-Франківську. А також спасибі всім тим, хто натхненно просував цей фестиваль, а саме міській раді на чолі з Русланом Марцінковим, а також облдержадміністрації. Ми молодь цінуємо це. Посміхайтеся частіше. На шляху до зірковості найголовніше що, дівчатка? Вірно, не згоріти. Зірки горять швидко так само, як і запалюються. Проте саме цьому гурту, незважаючи на всі їх плюси, це не загрожує. Позитивні, українськомовні. Гурт «Фонталіза» в рамках «Карпатського простору». Всім з того боку екранів. З вами я, Маргарита Рибак, та ваш улюблений телепроект «Подружка». І ми знов на карпатському просторі. Зараз ми знаходимося на саундчеку донецького гурту «Фонталіза», який відзначив під час моєї акредитації до них на концерт в рамках карпатського простору єдиний, хто говорив зі мною українською мовою. За це їм респект. З 2014 року грає «Фонталіза» інді-рок в Києві. Команда відома потужними лайвами, виступами у 2014 році на НСК Олімпійському в якості підтримки «Океан Ельзи», виступами на фестивалях «Атлас», «Вікенд», «Файне місто», «Республіка Схід Рок». Отож, йдемо в народ і запитаємося, як їм Івано-Франківськ? Блокноти наш марки, всі слова, що сказані, не будуть вже ніколи. Вітаю, мене звуть Софія Сорока і це дитячий телепроект «Подружки». Як вам Івано-Франківськ? А Івано-Франківськ ми побачили сьогодні з самого ранку. В 5 годин зранку нам приготував провідник дуже смачну каву. Потім ми вийшли на вокзал, привіталися з Івано-Франківським, побачили дуже красиві. Ну я не вперше в Івано-Франківську, і мені дуже подобається це місто. У мене багато спогадів з ним, багато ситуацій різноманітних траплялося тут, і мені дуже подобається тут. Так, ми ось перше, що одразу запам'яталось, це дуже свіже повітря, таке гірське, карпатське. Це реально круто. Чи встигли ви вже з кимось потоваришувати? Ні, ще не встигли. Ну, ми як працюємо з хлопцями, які зі сценою, але ми вже потоваришували з дівчатами ось цими прекрасними. Чому саме ви обрали для себе українську мову? Ну, ми не обирали, ми ж народилися в Україні, тому це так і є. Це як батьківщина. Мова, вона як мати, її не обирають. Хлопці, знаєш, що ви надзвичайно потужний гурт? А чи можна попросити вас заспівати нам щось на камеру? Щось на камеру? Давай щось заспіваємо. Так, що ми будемо співати? Рідна мати моя, ти ночей не доспала. Ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Ні, там ми ще второй раз повторяємо. Ти фальшиш, Ніно. Мені здається, це. І наостанок, побажайте щось нашим телеглядачам. Бажаємо вам постійного хайпу, драйву та таких кльових імен, як у вас. Що ж, карпатський простір щодень притягує до себе надзвичайно талановитих особистостей. Слухайте інді-рок, постгранж та альтернативну музику. І як завжди, посміхайтеся частіше.
кажуть у джазі тільки дівчата. Я вже не заперечую цьому. Все вірно, бо коли на локації джазу в рамках карпатського простору працювали справжні професіонали, такі як куратор джаз-спейсу Катря Кот, то й додати нема чого. Світові зірки українського та іноземного походження настільки вразили своєю щирістю, а ще й подали гідний приклад нам. Ну, дівчат, годі нам розповідати. Ми там з Настею були і хочемо поділитися власними враженнями із вами. Дивимось! Вітаю вас, наші любі! Всім, хто дивиться наші щоденники з найкращого мистецького міжнародного фестивалю в Україні під назвою «Карпатський простір». І з вами ми, ваші подружки та спеціальні кореспонденти події. Мене звати Олеся, а це мої колеги Алінка, Софійка, Ангелінка та Єва. Разом ми журналісти та ведучі телевізійного проєкту «Подружки». За кадром Ростислав Ворог та продюсер Марися Томашевська. І ми готові розпочати. Перш ніж ми розпочнемо, хотілося б висловити окрему подяку організаторам карпатського простору Богдану Стротинському, Оксані Когут, голові Івано-Франківської міської ради Руслану Марцинкову, генеральному директору ТРК «Раї» Андрію Русеняку, ну і, звісно, куратору сьогоднішнього джазового простору, неймовірній, чарівній Катрі Кот. В рамках Jazz Space на нас чекають виступи кращих зірок джазу. Спочатку для нас виступлять тріо Наталії Лебедєвої, найкращої української піаністки, разом із Лаурою Марті, визнаною українською співачкою за версією «Ель». Ну що ж, давайте дивитися. Музика колективу експериментальна та націлена на сучасне звучання. Не відходь далеко. Я хочу представити вам Катерину Кот, Катря Кот. Вона, в неї такий псевдонім. Чарівну дівчину, яка є куратором Jazz Space і людина, яка нам забезпечила цю фантастичну програму. Ви знаєте, що 2 роки поспіль в рамках карпатського простору проходила нова ця локація Jazz Space. Дуже рада тут бути. Сподобався і саундчек, і організація фестивалю. Подобається інструмент, який привезли. Дуже мені здається, добре, якщо б дощ закінчився і не було його під час нашого виступу. Тоді б взагалі все було дуже круто. Євочка, скажи, а ти кажеш, що ти граєш на багатьох інструментах. На яких? На піаніно. Клас, от я теж починала з піаніно. Починала і продовжувала, Це мій такий друг піаніно. Також я трохи займаюся на барабанах, на всяких таких електронних теж. Ти кажеш, папа, в тебе діджей. Співаю, пишу музику, в мене є різні проекти. Ще хочу дуже на контрабасі навчитись, теж планую. Найголовніше – кохання. Любити себе, любити життя, любити те, що ти робиш, любити взагалі світ і, звичайно, людей. Тому що якщо ти не любиш, напевно, людей, тобі буде дуже складно жити. Хотіла запитати, що для вас є джазом? Це сутність мого життя, мого буття в мистецтві, в музиці. Це те, що звучить навколо, те, що може зазвучати, те, що звучить всередині. Це джаз. Його музика впізнавана своєю самобутністю, прогресивними та мелодійними соло. У ній відчувається знання стилю та історичних епох. Концерт від хедлайнерів першого дня фестивалю – неперевершене тріо. Усі люди насолоджуються піснями Алі Джексона. Досить нас знімати, ходімо тусити. І, звісно, не потрібно забувати про посмішку.
Угорщина – країна-сусідка нашої рідної України. Тому не дивно, що на Прикарпатті вже давно працює не тільки почесне консульство Угорщини, а й Угорський культурний центр. Дипломатичне представництво Угорщини представило свою національну кухню для всіх охочих. Отож, другий день карпатського простору був не лише цікавим, але й смачним. А допомагав втілити задумане в реальність один з найкращих шеф-поварів України і не тільки – Дарвін. Вітання усім тим, хто йде разом із нами куштувати угорську кухню в рамках міжнародного мистецького фестивалю «Карпатський простір». І ми, як допитливі подружки, не могли прийти пост-презентацію. Угорська кухня характеризується страми, які приготовлені з використанням перцю. Угорський національний стіл славився гуляшем, голубцями та галушками. Особливе місце було відведене паприці та гуляшу. Своє день народження, ми завжди запрошуємо дуже велику кількість людей для того, щоб поділитися з ними радістю. Так само, коли святкує місто своє день народження, тоді воно запрошує велику кількість гостей для того, щоб поділитися своїми здобутками і досягненнями. А кожен захід – це є наші з вами спільні здобутки і досягнення. І в культурі, і в освіті, і в мистецтві. На кінець побажайте нашим та глядачам щось. Я хочу, щоб ви завжди вірили в себе, були оптимістами, любили своє місто і ніколи не зупинялися на досягнутому. Скажіть, будь ласка, які враження вас від цього заходу? Враження тільки позитивні. Хочу сказати, що четвертий раз вже в четвертий відбувається локація кухні і кіно, і з кожним роком все динаміка росте, більша кількість гостей, більше, скажімо, емоцій, смаків, і це все, звісно, радує. Скажіть, будь ласка, чи часто ви готуєте з угорської національної кухні якісь страви собі або вашим рідним удома? Я дуже люблю страви, які називаються вограч, і страви, які називаються гуляш. Бо не угорські страви, які я її не кожен день готую, але коли хочеться їсти щось таке гостре і щось таке м'язне страва, то я її готую вдома, у ресторанті і, як ви сказали, з друзями. Що найбільше імпонує з угорської національної кухні? Мені дуже подобалося, що це страва гостре і це страва м'язне. А я дуже люблю м'ясо і дуже люблю, щоб вона була гостра. Тобто мене дуже підходить угорська кухня. Ну, вони її мають більше страви, вони різні. Не тільки один бограч, вони дуже великі. Я навіть зараз не можу тобі називати ці страви, що я знаю, тому вони їх дуже багато. Є смажна кухня і мізна вона, знаєш, такого, скажімо, коли ти дуже голодна і хоче з'їсти, то страва угорщина, вона дуже ситна і тримає тобі на цілий день. Вітання, мене звати Катерина Хлібкевич, я стала проєкту подружки. Побажайте нашим глядачам щось. Én azt gondolom, hogy egy fantasztikus nap ez a mai, ahol lehetőség nyílt arra, hogy a magyar konyha bemutatkozzon ismételten itt Ivano-Frankivskba. Én szeretném azt kívánni, hogy a két ország kapcsolata a jövőben ugyanolyan baráti viszonnyal alakuljon, mint ez korábban is volt. Én nagyon bízom benne, hogy most erre új lehetőség adódik. Як не як, часи змінюються. Люди змінюють події, а усмішка все одно лишається на фотокарточці сподів. Тож, любі, усміхайтеся частіше. Ну що ж, ми показали вам другий день міжнародного фестивалю мистецтв «Карпатський простір».
Взагалі, про команду фестивалю та і самого фундатора Богдана Струдинського можна сказати чимало. Але тепер точно знаємо одне. Чим більшого людина варта, тим добрішою, милішою і комунікабельнішою вона є. Залишайтеся людьми з великої літери. Все буде карпатський простір. Знаєте чому? Тому що він дарує нам усмішки. Посміхайтеся частіше.